Є в нас черговий традиційний ранковий звіт від аналітиків Інституту вивчення війни. Що вони розповідають? Оцінили, для чого Кремль залякує власне населення. Росіяни використовують пропагандистський міф про загрозу нападу України на прикордонні райони Російської Федерації, щоб обґрунтувати репресії проти населення та мотивувати його на участь у війні. Нагадаю, що Володимир Путін на одному зі своїх засідань закликав наступне зробити, цитуючи його, вирішити питання щодо обстрілу прикордонних територій, як відомо. Окрім цього, в Москві на будівлі Міноборони Російської Федерації розмістили панцирі, начебто ось таке традиційна російська протиповітряна оборона на даху, і маскувальні сітки вже зелені виконали. І також аналітики Інституту вивчення війни повідомляли наступне, що це для чого зроблено. Начебто для того, щоб консолідувати населення і продемонструвати, що Москва також знаходиться під загрозою, таким чином виправдати цю священну воєнну операцію, яку проводив Володимир Путін, намагався протягом 3 днів, а вже триває 11-12 місяць. Також пишуть наступне в Інституті вивчення війни. Напередодні влада оголосила про безстрокове продовження жовтого рівня терористичної загрози на території Брянської та Курської областей, відомі в Україні як БНР та КНР, нібито з метою посилення охорони та захисту російських територій. Перед цим кремлівський диктатор Володимир Путін підписав указ, який спрощує процес запровадження сповіщення про терористичні загрози та дозволяє регіонам, віднесеним до жовтого рівня терористичної загрози, на невизначений термін запроваджувати підвищений терористичний рівень. Таким чином, місцеві чиновники КНР та БНР швидше за все намагаються використати новий режим рівня терору для посилення правоохоронних заходів, щоб придушити внутрішнє інакомислення, частково представити війну в Україні як пряму загрозу внутрішній безпеці Російської Федерації та створити такий собі ілюзію підтримки бойових дій проти України. І напередодні ми спілкувалися із нашими кореспондентами із Харкова, і Аню Черненко, вона розповідала, вона часто заходить у брянські пабліки так званий БНР, розповідає, що дійсно люди налякані і пишуть в пабліках, заставляють свої вікна, двері та все інше мішками з піском і не лише піском, готуючись до ймовірного наступу українських військ. Така от ситуація в БНРі.